Новий проект Державної судової адміністрації України скоротить поштові витрати судів у 10 разів. Одне поштове відправлення коштує 7 гривень 50 копійок. Витрати фінансує державний бюджет. СМС-повідомлення коштуватиме всього 70 копійок. Це окрім витрат на папір, копіювальну техніку. Оволодіти новою програмою нескладно. Елементарно, це комп'ютер, підключення до інтернету та найбазовіші знання роботи з комп'ютером. Для цього потрібно зайти на веб-портал судової влади України, зареєструватись в системі обігу електронними документами між судом відповідно і учасником судового процесу. Це так завести так звану скриньку електронного суду. Так само на веб-порталі судової влади України. Кожен користувач веб-сайту судової влади отримує пароль, тож сторонні особи ознайомитися з ходом справи в суді не можуть. До місцевого суду потрібно подати заяву про бажання користуватися системою електронного суду. Заяви, відповіді, клопотання можна писати в електронному режимі. На мобільний телефон надходить повідомлення про день і годину судового засідання. Через сервер в місті Києві буде йти відправка на всі мобільні телефони, через мобільних операторів. Це все буде фіксуватися, воно, в принципі, вже фіксується в цій програмі. І тому, коли особа отримує дане смс-повідомлення, нам приходить сповіщення про те, що вона його отримала, яке долучається до матеріалів справи. Автори системи електронного суду не сумніваються, нововведення стане зручним механізмом судової практики. Якщо бракує знань користуватися комп'ютером або відсутній інтернет, це не біда. Електронну переписку судом може забезпечити адвокат. Система запрацювала з 1 жовтня. Адвокати призвичаються до нових можливостей системи правосуддя. Після розгляду по суті справи учасник судового процесу має право отримати копію судового рішення в електронному варіанті. І згодом у разі оскарження підготувати апеляційну чи касаційну скаргу та направити до суду також в електронному вигляді. Тобто це значно скоротить час для учасників судового процесу. Електронний суд викликав багато запитань. Наприклад, як на електронних документах судді і учасники процесу ставитимуть особисті підписи? Підписи суддів відповідно закону про цифровий електронний підпис ставляться в системі Д3. І відповідно, коли підписується рішення або процесуальний документ, там повідомлення, то направляється через електронний суд з підписом, ставиться електронний підпис судді. Електронні листи у процесі розгляду справи мають юридичну силу. Їх роздруковують і долучають до матеріалів справи.